Черга до АЗС на ній з'явилося паливо. Асортимент не надто широкий. Зазвичай сьогодні на заправках є дизель, бензин рідше. Проте діють обмеження до 20 літрів в один бак. Ця норма продиктована дефіцитом пального та підвищеним попитом, наголошують експерти нафторинку. До війни весь імпорт палива заходив до нас з Росії, Білорусі та морем. Спочатку війни ці джерела пішли за руським кораблем, тож тепер Україні доводиться шукати нові. Наразі єдиний напрямок для імпорту – Європа. Зараз ринок працює з колес, є небезпека використання нафтобаз, тому пальне моментально розподіляють по заправках. Як ринок та споживачі пристосовуються до нових реалій і які цінники прогнозують на АЗС – у наступному сюжеті «Без купюр». Либо знакомые нам звонят, где-то на заправке есть солярка, мы заправляемся соляркой. Либо сам по городу разъезжаю, трачу каких-то там 7-8 литров, чтобы заправиться 20-30 литров солярки. Приблизно 90% нафтопродукту шло це Білорусія, Росія, порти, Кременчук, власне виробництво. Якщо подивитись сьогодні, Білорусі немає, Росії немає, Кременчук розбовлений. Порти повністю заблоковані. У нас залишилось єдине джерело постачання нафтопродуктів – це західний кордон, Західна Європа. Ніхто не чекав там Україну, тому що там її ніколи не було. І відповідно цей ринок працював на свої потреби. Зараз з'являємося ми як великий покупець, якому потрібно багато і потрібно швидко. У нас багато стало пального з півночі Європи. Такого я не пам'ятаю. Румунія, Польща. Зі Словаччини заїжджає, з Молдови пальне, але знову ж таки цих джерел вже не вистачає. Через сезонне зростання попиту вони потребують більше для власних потреб. Ограничення тут тільки одне на заправці, 15 літрів, більше не дають. Через 3 години можна ще заправитися. От мені їхати на Донбас. Мені на Донбас їхати 300 кілометрів. По пути більше немає топлива. Все дуже плохо. На добу повинно заїжджати ритмічно. 25-27 тисяч тонн продукту. Ми наразі маємо 12-13. Тобто бачимо, да, що недостатньо. Існують різні колії. В Європі це узка колійка, а в нас широка колія радянська. От інфраструктурно в нас ми не готові до цих викликів. Тому в нас збільшуються поставки автотранспорту. Заправити машину, щоб щось хоч в топливному баці було. Полгорода об'їздив, нігде нічого немає. Сьогодні багато людей купують пальне не для того, щоб їхати, а для того, щоб в них був повний бак і машина стояла під під'їздом. Возможно, если бы чаще встречались были заправки с топливом, это не было бы такой проблемы. А так, как, допустим, на многие километры можно встретить, ты едешь и заправки пустые, ну как бы это весьма сложно. У нас сьогодні армія забезпечена, воює, залізниця їздить, служби спеціальні, швидкі, поліція, пожежники справляються свою роботу, виконують свою роботу. Так, для персонального споживання є черги. Але черги є там, де є нафтопродукт. Відстань від Львова до Харкова – це 1000 кілометрів. Тобто зараз 10 разів в Україні логістика збільшилась. І це теж треба враховувати. Логістика в Україні – це в основному щось з коліс, що абсолютно ненормально для ринку. Зробити якісь запаси хоча б там на 10-15 днів, что я абсолютно стандартно неможливо, потому что можеш щось прилетіти. Я заправлялся недели полторы назад 44 гривны. На чорному ринку заправлялся 70 гривен. Ну вот сейчас 57. Ну 57 это хотя бы, ну, ещё более-менее, ну, приемлемая цена. А что делать? Другого выхода просто нет. Уряд був вимушений піти на непопулярний крок, як відмова від держрегулювання, тобто відпустити ціни для того, щоб встановився баланс між попитом та пропозиції. Корисно такі зробити детокс по пальному, не їздити, щоб їздили тільки звичайно автомобілі чи транспорт критичної інфраструктури і дозволили б в цю комендантську годину, чи як його правильно назвати, їздити газовозом, бензовозом, щоб розвести пальне по АЗС. Будуть і по 100 брати, я уверен в этом 100%. Хоч по 5 літрів, але будуть люди брати, тому що надо. Обсяги ростуть, до прикладу, по дизельному пальному до квітня, в травні, вже
на 35% більше, по бензинах на 64%. Бензин везеться в основному машинами. Індустріальний об'єм потяг важко знайти, машини можна. Да, тому відновлення по бензинах буде трошки довше, ніж по дизелю. Потім ринок почне накопичувати пальне, його буде заходити більше, ніж продається, і таким чином формувати і запаси, і стабільність. А при доброму сценарії це призведе в подальшому до зменшення ціни. Я сподіваюся, що в ближайшее время ситуація зміниться к лучшему, і ми побідемо. Це буде Україна.